Вітаю в ефірі «Непереможний вітер» і я Дарина Романська. І сьогодні ми маємо можливість поспілкуватися із членом Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення Максимом Онопрієнком. Вітаю вас. Я вас вітаю і ваших глядачів. Максиме, у своєму Фейсбуці ви часто розповідаєте про роботу і здебільшого героїчну роботу українських регіональних медіа. Зрозуміло, що зараз в різних регіонах, власне, різні ситуації, і в першу чергу це питання безпеки. І все ж, якщо узагальнити, у якому стані зараз українське регіональне мовлення? Ви абсолютно праві, що робота мовників – це героїзм. Це в усіх сенсах фронт, інформаційний фронт, і наші медійники його тримають, причому, на жаль, часто їм це вартує життя, тому що українські мовники під обстрілами окупантів буквально з самого початку війни, це і Київ, і Вінниця, і Сумщина, і Харків, і Рівне, окупанти систематично обстрілювали і продовжують обстрілювати телевізійні вежі, вбивати людей, причому роблять це цинічно. Наприклад, удар по Рівненській телевежі, коли після перших вибухів, коли люди кинулись рятувати постраждалих, буквально менше ніж за 3 хвилини окупанти накрили їх новим обстрілом. В результаті загинула 21 людина, і це лише один приклад, а таких багато. А щодо історії, про які ви згадуєте, це не просто моя Facebook-ініціатива, це проект «Медійне серце України» за підтримки Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. І проєкт має кілька складових і кілька напрямків допомоги українським медійникам. Але повернусь до вашого основного запитання щодо стану регіонального мовлення. Важко, але наші медійники тримають стрій, не без втрат, але тримають. Це важливо, але я б все-таки хотіла зупинитися докладніше на втратах, якби сумно і важко це не було. Чи багато мовників, власне, припинили свою діяльність через війну? Чи є у вас такі дані? Так, звичайно. Ми в Національній Раді ведемо цю статистику сумну. Якщо говорити про ліцензіатів, то втратили можливість працювати. Наведу вам кілька цифр. Серед радіомовників 53 ліцензіати, в аналоговому телемовленні 27 ліцензіатів, в багатоканальному 33, в кабельному 17 ліцензіатів. Окрім того, серед провайдерів програмної послуги 41 компанія припинила роботу. Це сумні дані, але важливо розуміти і загальну картину. Тобто до 24 лютого в нас було 751 телерадіоорганізація. На середину травня 642. Нам, звичайно, важко і прикро сприймати кожен такий випадок, навіть якщо б він був поодиноким, тому що кожним ліцензіатом ми дуже і пишаємось, і дорожимо. Проте, ну от маємо такі втрати, незважаючи на це, стрій тримаємо. А чи можемо говорити про процес допомоги, відбудови і так далі? Тобто я розумію, що, можливо, це не перше, до чого дійдуть руки – рятувати, відбудовувати. Але зважаючи на масштаб втрат, які ми маємо в результаті російського вторгнення, зокрема. Але все ж таки, яким чином планується допомагати цим мовникам? І коли, якщо можемо про це говорити? Так, напевно, коли – це найважливіше питання. Але почну спочатку і дозволю собі з вами трошки не погодитись, тому що інформаційне мовлення – це те, до чого руки мають дійти от, буквально якнайшвидше, і чим скоріше, тим краще. Тому що інформаційна війна, ну, так само небезпечна, як і війна реальна. Ми відчули це на собі. З таких перших кроків ми звернулись до Кабінету міністрів України з проханням, щоб держава віднайшла можливість покрити витрати, бодай з доправлення сигналу. І не тільки для регіональних, а для всіх мовників. Йдеться про послуги концерну РРТ, інших операторів також, але в першу чергу концерну РРТ, бо це державне підприємство.
І, звичайно, держава не може, особливо в теперішній час, покрити всі витрати, бо є там зарплати, оренди приміщень, техніки, інші. Але щодо доправлення сигналу, на наш погляд, це те, що мала би держава зробити. Окрім того, ми ведемо багато спілкування з нашими європейськими партнерами і так само говоримо про необхідність допомоги. Ми дуже сподіваємось, що вже найближчими тижнями наше спілкування, наш меморандум, підписаний з ЮНЕСКО, наше спілкування з польськими партнерами, зустріч голови Нацради в Антверпені на конференції ЕПРА, всіх регуляторів європейських, де конкретно говорилося про те, чим потрібно допомогти медійникам українським, зокрема регіональним, найближчі тижні це від слів перейде до практики. ЕПРА, це, я так розумію, аналоги Національної ради тільки в європейських країнах. Так, це європейська платформа регуляторних органів Європи. І всі вони дуже відкриті. Ми мали конкретно сформовані запити щодо допомоги нашим медійникам. І, звичайно, це потребує так само певних процедур, тому що кожен регуляторний орган має специфіку законодавства в тій чи іншій країні. Проте, думаю, ми дуже швидко побачимо практичні кроки. Ну, окрім того, є з нашого боку також інші творчі ініціативи, які також ми спрямовуємо на те, щоб привернути увагу до проблем українських медіа. Я так розумію, що ініціатива «Медійне серце України», про яку ви вже згадували, це є одна із таких, власне, творчих ініціатив, проєктів. Розкажіть докладніше про нього і яким чином до цієї ініціативи долучився Скрябін? Ми в рамках проєкту «Медійне серце України» збираємо історії мовників, які пережили окупацію, чинили спротив фашистам. Ми спілкуємося з медійниками, ми збираємо фото і відеоматеріали, у кого вони збереглися, тому що ті, хто мав можливість евакуюватись, вони, звичайно, з будь-яких носіїв, з телефонів видаляли всю інформацію. Але найважливіше – це їх спогади, їх свідчення, бо таким чином ми фіксуємо ті злочини і звертаємо увагу, зокрема, і наших партнерів з інших країн на ці проблеми і на ці втрати. І, власне, зараз у нас триває підготовка до онлайн-концерту на підтримку саме регіональних мовників, які постраждали. Щодо Скрябіна, гімн цього проєкту – це його пісня. Якщо пам'ятаєте, «Місця щасливих людей» Кузьми Скрябіна. І був написаний адаптований текст про Маріуполь, про Бучу, Ірпінь, Херсон, Миколаїв. Права на адаптацію цієї пісні гурт «Скрябін» офіційно передав. Вони ж виконують і музичну партію, а куплети і приспів співають різні українські зірки. Також ми долучили кілька рядків з оригінального кліпу, де кілька рядків співає сам Кузьма. Ми зараз на фінальній стадії постпродакшену цього концерту. Найближчим часом оголосимо про його прем'єру. І сподіваюся, що багато каналів нас підтримують, і в ефірі вашого каналу також цей концерт з'явиться. Чекаємо з нетерпінням, і, власне, дуже такий зворушливий і гімн. Я чула його в мережі. Цей адаптований трек Скрябіна насправді зараз приймається вже зовсім інакше. Дякую вам за ваші ініціативи, за роботу. Сподіваюсь, що вони всі будуть успішними і приближатимуть нашу перемогу. І спасибі вам за цю розмову і глядачам. Дякую вам. Зокрема, дякую за увагу. Нагадаю, ми тільки що спілкувалися з Максимом Онопрієнком, це член Національної ради України з питань телебачення і радіомовлення. Вам ще раз дякую за увагу, бережіть себе і Україну. Побачимось.